Найактивнішим народним депутатом від Тернопільщини став Ярослав Джоджик. Депутат виступив близько 300 разів, вніс майже 7 десятків законопроєктів та більше 500 поправок. Екс-голова Тернопільської облдержадміністрації Іван Стойко виступав майже 90 разів, написав 14 законопроєктів та вніс 9 поправок. Представник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Василь Деревляний мав близько 40 виступів, зареєстрував більше 30 законопроєктів і вніс більше 500 поправок до проєктів інших депутатів. Представник партії регіонів Орест Муц виступив більше 40 разів, вніс близько 20 поправок і зареєстрував один законопроект. Лідер за активністю Ярослав Джоджик запам'ятався радикальними пропозиціями заборонити комуністичну ідеологію, прийняти закон про люстрацію, домагався збільшення фінансування армії до рівня 2% ВВП, спрощення податкової системи та скасування пільг для народних депутатів. За клопотанням депутата було порушено кілька кримінальних справ проти сепаратистів на Закарпатті і в Криму. Сьогодні народний депутат представляє Союз патріотичних сил «Наша Україна», що об'єднав представників правих націонал-демократів «Наша Україна», Українська народна партія та Конгрес українських націоналістів.